Утричі за 2 роки такий стрибок тарифів чекає на українців до 2017-го. Всіх платників держава поділила на 3 категорії. Ті, хто споживає так звану мінімалку, а це до 100 кВт, платитимуть по 37 копійок за кожен. Ціна підвищилася на 19%. Ті ж, хто витрачає більше сотні, але менше 600, платитимуть за той самий обсяг уже 63 копійки. Тобто в половину більше. А от вже відомо,